или HDMI, Сань? Что думаешь? 220. А, серьезно? Ты же, так что, может какую-то переноску другую дать? Есть, да? Нет. В понедельник забираем. В понедельник заберем. Я вчера комментировал экстрализу, сказал. Я не в пятницу забираю. Нет, слышу, они уже есть. Андрюха, в понедельник заберу мячи, понял? Они, я вчера экстралил. Ты кальян куришь на футбольном поле? Конченый, блядь. Засекай. Все, брат, пока. А елки-палки. Да, пошло. 3 секунды. Друзья, розпочинається у нас матч між колективами. КПЛОУ та Атаман. Це теж у нас Silver Division. Наразі закінчився матч між командою Топіар та Соколом. Топіар впевнено переміг з рахунком 7-1. Ми чули самі післяматчеві коментарі капітанів колективу. Ну і зараз сочне протистояння Атаману та КПЛОУ. КПЛОУ, який переміг у бронзовому дивізіоні та піднявся вище. І, друзі, склад команди на гру є наступний. Команда КПЛОУ червоно-чорного кольору. Русін зараз відбирає цей м'яч. 91-й номер. Русін Олександр. 15-й Герасимчук Олексій, він зараз з м'ячем, Дорожко Олександр 24-й, Лапчинський Тарас 23-й, 7-й, Невгадовський Сергій 11-й, Писарєв Артем 91-й, Русін Олександр 99-й, Сарана Олександр капітан, 2-й Черкашин Андрій 97-й, Швець Артем 96-й, Очеретян Олександр, це теж голкіпер, він зараз стоїть на воротах, Атаман 5-й Волошко Олексій, 10-й Клименко Денис, 69-й Ковш Денис, 15-й Морозюк Владислав, 6-й Орел Олександр, Ріпа Максим. Голкіпер команди. Без номеру Ситий Юрій та Юрченко. Сергій, номер 81-й. Смотри, який ти номер у тебе. Ще один момент у Клименка Сергія. А ти як би за, де? Знайшов своє. Передача, подивіться зараз, яку приховану передачу віддав Віка. Орел Юрченко, який сейф від Очеретяного зараз був, друзі, просто щось. Олександр зараз потягнув мертвий м'яч під поперечину, коли пробивав Сергій Юрченко. Юрченко Сергій дуже непогано приклався по м'ячу і зараз ще один момент. І Орел зараз не влучив просто по м'ячу з бивчої позиції, з метру воріт, можна так сказати. Потрібно догравати такі моменти. Зараз Юрченко на Клименка. Клименко і Юрченко в один дотик зіграли між собою. Юрченко, він приймає цей м'яч. Ситий. Ситий назад на Юрченко. Юрченко на Клименко. Клименко. І тут подивіться, зараз Лапчинський. Перепрошую, це все-таки Невгадовський. Він з м'ячем пробиває у нас. Герасимчук Олексій влучає зараз в руки Максиму Ріпі. Подлагивай, да, Сань? Герасимчук. Я хочу микрофон. А ну подержи тогда. Не, ладно. Короче, подожди. Не, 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 это
Ближе правую ногу закрой, правую! Друзі, перший фол для гравців КПЛО. Юрченко, він з м'ячем, він прокидує, не дає себе обіграти. Невгодовський грамотно поставив спину і не дав вибігти зараз Сергію Юрченко. Сергій Невгодовський, Черкашин. Кош на випередження, і тут очеретяни на місці. Русін, він отримує м'яч, він грає з опонентом. Пішов Русін! І це червона картка, так. Червона картка для Максима Ріпи, тому що за межами штрафного майданчику він зіграв. Ну і в меншості будуть зараз догравати. Саша, Русь, шаг назад. Ні, Тьома неправильно стоїть. Правій, Тьома. Ну буде все-таки Волошко. Ми бачимо, що він стане зараз на ворота. Туди право шире. І що? Вот так, стой, стой. Ближе туди, Чир. Ближе. В машині. І момент, і Олександр Русін забиває, і в повних складах зараз будуть. Один нуль, друзі, КПЛО попереду. Зі штрафного забиває Олександр Русін. Ситий. Орел грає на дорожку, дорожку. Ще один момент і що? Орел пробиває, Орел пробиває вище, а? Так свісні. Дуже свісні, показали. Кому? Відкладений фол зараз був для Атаману. А, ну там второй, да. Русін на Черкашина, Черкашин вище. Воріт набагато вище пробиває. Клименко. Пишу, Орел, Орел, він з м'ячем. Грає на Ситого, Ситий. Ситий дістає цей м'яч. І контрвипад зараз для КПЛО. Русін. Не точна передача, засильна. Я не успіваю. Сань, смотри. Ну, помочь, помочь, помочь. Надо с пассива этого, да. Что-то должно быть. Хорош, на края вон, смотри, я все использовал. Хорош, Сань, хорош. Левая рука. Ковш. Правая рука у тебя. Давай, давай. Дорожку, дорожку, подивіться. Дорожку зараз выборов мяч у Ковша. И ледве не было зараз забито. Саша, Віка! Вік! Ні, телефон. Ще один момент, тут Невгодовський.
небезпечно. Контрвипад. Орел тягне цей м'яч, Орел пробиває тут на місці. Очередь тяне і зараз м'ячем навіть Капелов, тут Русін. Він пробігає, Русін віддає цю передачу. І Клименко. Клименко зараз надійно відбиває. Левгадовський. Орел. Ближе, лево, Тьома. Грає на Клименка. Хорош, хорош, хорош. Саша, чого не йдеш? Юрченко. Серый. Орел. Юрченко. Кусерев. Не дає себе обіграти. Невгадовський. Спокійно. Передача на Русіна. Русін. Що зробить тут? Просто не дав передачу, непогано зараз зіграв його партнер, пробив, але Ложко, який заміняв Максима Ріпу, я так розумію, є, все-таки, знаєте, проблема з голкіпером. Колективі Атаман, Максим Ріпа, бачите, думав, що не дав свою команду, це правило, вони вмешаються, зробив помилку все-таки. Помоч йому! Бистро, пиши. Да, я комментирую. Очеретяний. На передачу на Невгадовського. Як же ж Очеретяний викинув? Подивіться, яку точно передачу на Невгадовського. Герасимчук, він і Клименко. Не дає цей м'яч. Війти до голкіпера. Герасимчук помиляється зараз. Капелоу, Орел, Юрченко, пробиває Юрченко, блокують захисники, Ситий. Ще один момент, небезпечний удар і не точно. Фол, третій командний фол для Атаману. Черкашин на Невгадовського, Невгадовський на Писарева, Писарев, Невгадовський, Герасимчук, дивіться, непогано приймають м'яч гравці Капелову. Сміщайся, сміщайся в центр. Клименко грає на Ковша, Ковш, на Ситого, Ситий. Клименко на Юрченко. Юрченко грає на Ковша, Ковш. Віддав цю передачу на Юрченко і зараз Юрченко Сергій помиляється. Втрачає м'яч. Черкашин. Черкашин вбивча позиція у Андрія зараз була і... Герасимчук на Невгадовського, Невгадовський.
За лавку сіре, витягни, пожалуйста. А? Да. Да-да-да. Ситий. Ще один момент, могли вкрасти цей м'яч гравці Капилову. Атаман тим часом з м'ячем, контрвипад. Герасимчук пробиває Волошко на місці. Волошко поки надійно грає. Блядь, ну Волош, ну кинь мені в ногу, ну ти ж єш. Спокойно. Черкашин на Писарєва. Черкашин. Герасимчук і помиляється зараз. Кош. Є фол, і це четвертий командний фол. Герасимчук направо і Юрченко. Прочитав, але не забрав цей м'яч. Тара, куди ти пішов? Посмотри, де зона. Спокойно. Лапчинський. Він грає на Невгадовського. Невгадовський. І хвилина перерва, друзі, для колективу «Атаман». А на завтра що не витягну там? З діальні роботи? Саня, на вихідний як ти зможеш що-то думати? Ну як ти його приїжджати, переїжджати? Ну і досі продовжується матч між «Атаманом» та КПЛО. Рахунок у нас 1-0 на користь колективу КПЛО. Єдиний м'яч забив Олександр Русін після вилучення Максима Ріпи. Святий Некламенка. І не точно передачу зараз на Орла віддають партнери «Атаману». Це втрата. Русін з м'ячем. Грає на Герасимчука. Герасимчук на Очеретяного. Русін. Черкашин пробиває зовсім не точно зараз. Нічого не заважало пробити зараз цьому футболісту більш краще, але, ну, бачите, технічка все, технічний брак завадив, можна сказати, це зробити краще. Ну і атака для
Атаману Клименко зараз віддавав передачу на Орлани, точно. Сити. Ромчик, зараз його подадуть все одно. Ні, говорю, що все одно подадуть. Та що ж ти будеш робити? Льох, не качай його, Льох! Герасимчук. Спокійно на Русіна. Черкашин. Русін на Черкашина і... А Черетяний? Ну, так куточку, є куточка. Русін. Герасимчук. Герасимчук дістає цей м'яч і аут для Капелов. Тренер колективу Роман Галицький зараз пробує все-таки, знаєте, настроїти свою команду, тому що гра досить рівна, як на мене. Капелов так більше володіє трішки ініціативою. І Олександр Русін оформлює дубль і подвоює рахунок. У цьому поєдинку 2-0. Капелов попереду. Руля, хто голівує? Просив, бля, добігайте зі своїми. Оформлює дубль. Ми біжимо за чужим гравцем, бля, свого бросаємо. Очеретяний. Направо, спокійно. Очеретяний на Герасимчука. Герасимчук! Передача на правий фланг. Ну і замешкався зараз. 97-й номер КПЛО. Швець Артем, була в нього можливість. Орел! На Юрченко! Юрченко з метру зараз влучає в каркас воріт. Стійка просто. Не знаю, як так зараз трапилось. Швець, ще один момент. Волош. А чого зразу так не зробив, Артем? Іграй! Льоха, уже. Герасимчук. Ситий на Орла. Тут Очеретяний ставить корпус і все надійно виходить м'яч за межі поля. Так, да, я добавлю зараз пару секунд. Герасимчук, звісно. Орел. Я вже взяв, можна ні. Ні, ну все одно, воно повинно бути. Ден. 25 осталось. Я добавлю. Клименко. На Ситого, Ситий. Ще один момент. Ще один кутовий, але з іншого боку. Клименко і все-таки м'яч вперше у цьому турнірі вибивається за сітку. Орел. Время актуальное. Аут красный. Там вышло. Все, две секунды. Сейчас считаешь, хорошо? Две секунды. Две секунды. Знаешь как? Да.
еще нажать? Хорошо. Да нет, с четырех не снимаем. Сань, это если типа ноль фолов было в первом тайме, автоматически переносятся соперника. Вы не Я бы удалил за такое. Мелко, мелко, серый, мелко. Начинаете атаку мелко. Серый, до конца, до конца. Друзі, розпочинається другий тайм. А що ж? Саня, це було так. Між Капелову та колективом атаманом Писарєв іде передачу зараз. Русін, перехоплення. Русін. Писарєв п'ятою скидує на Герасимчука наліво. Широко. Писарєв залишає Олександру Русіну. Русін. Герасимчук. Ну і тут. Що? Ти піть будеш поворот? Сіль. Или ти будеш поперек віддавати 20 метрів? Я там я передачі. Святий. Не зміг прийняти. Ковш теж зараз не зорієнтувався. Герасимчук на Клименка. Ковш не в Гадовський. Герасимчук. Русін. Герасимчук. Клименко підхоплює. Є ковш. Не доходить передача до Дениса. Тут чисто грають гравці Капелоу. Наліво на Герасимчука. Герасимчук. Герасимчук і відворіт удар. Денис Ковш. Він з м'ячем. Він розпочинає атаку колективу «Атаман». Такое. Не грає, блокує. Надо обирати на розстоянні. Надо обирати. Надо, ну. Ну, не знаю. Розстояння так дало. А тут Орел. Не зміг приборкати м'яч Орел. Невгадовський убіг, втік зараз від свого опонента, пробив, пробив не точно. Там два вас, вот там двоє. Попроси, пожалуйста, голову. Це. Через хвилин там, ну, після прошу. Бо скажи, насипало капець. Через 15 хвилин. Орел. Передача направо. Що? Ора. Пробиває ковш, можна дати гру. Можна дати навіть вільний удар, тому що небезпечно зіграв. Зараз Денис. Назад, назад! Влад, влад! Виходить м'яч за межі поля. Капелов буде виконувати аут. Русін. На Невгадовського. Невгадовський перекидує і голкіпера, і ворота. Збивчої позиції не влучає, не забиває свій м'яч Сергій. Уходи в центр, уходи в центр.
Є Клименко. Орел. Ще один момент і Очеретяний чітко фіксує цей м'яч, відбирає і одразу ж в контрвипад. Швець. Швець і це 3-0. 3-0, друзі, стає рахунок у цьому поєдинку. Артем Швець. На 25-й хвилині матчу робить рахунок 3-0. Ситий. На Юрченка. Черкашин. Не зміг зараз Лапчинський приборкати цю передачу, це буде удар від воріт, друзі. 3-0, я чесно скажу, що Капелов дуже і дуже впевнено переграє свого опонента по всім, в принципі, параметрам. Ну і що таки все, що творить, знаєте, голкіпер. Зараз Сирана на місці. Дуже сильний удар, Сирана зараз навіть взяв паузу, щоб... прийти в себе, прийти до тями. Ще один момент і Орел. Юрченко, подивіться, як проходить Русіна. Ситий, він на місці. Він пробивається 3-1. Інтрига жива, друзі. Інтрига жива, атаман включається і... Ні, ситий. На 27-й хвилині матчу рахунок стає 1-3. Скорочують. М'яч. Герасимчук назад. Орел і Сарана відбиває зараз просто. Ще один момент, подивіться, як же зараз технічно спробував Клименко перекинути зараз голкіпера, і він перекинув його. Але разом із голкіпером він і перекинув і ворота, не влучив зараз атаман із збивчої позиції. І чудова можливість була зараз Дорожко і Клименко зараз у підкаті відбувається м'яч, і Олександр Дорожко теж витягнув максимум з цього моменту. І зараз подивіться, як зіграв Сергій Клименко. Чудово у відборі. Ще один момент, Дорожко, Волошко, рятує. Ребят, это карате или футбол? Аут. Завалил тебя, да, Орел? Борцовський прийом такий. З м'ячем атаман Швець. Реф. Виводіть дітей тоді, виводіть дітей, слышиш? Ну тоді що робити? Виводіть дітей. Берите дітей з поля. Да. Уводи дітей. Уводи. Ром. Реф, уводи дітей. Сер. Помоги вивести дітей з поля. Ну нельзя, куда? Футбол, спортивная игра, для чего? Мы тут стоим. Давай. Берите дітей. Уводи.
Ром, есть с кем с малым посидеть? Кто виноват? Уводите, да, чтобы не было это. Ну, это обычный игровой эпизод. Ну, дети нет. Это пад. Ну, уводите детей. Ну, чтобы не было вопросов, почему играют, ну, уводите, не знаю, не знаю. Ром, он ставит корпус, чтобы его отбирать. Он специально, вот давай подойдем, посмотрим. Он специально руками вот так толкает. Руками. Я тебе отвечаю. Я бы не сказал. Дай, да! Что, собирай! Попадете. Русин. Дэн. И это правильное решение. Вообще нельзя проходить здесь пешком. Юрченко. Орел. Юрченко. Время стоит. Вы Кривного поменяй. И потом последнего останется. Последнего останется. Урал ще один. А, кутовий. Потрібно. А, от, перепрошую. Для атаману? Орел. Шире, Ром. Пять попроси, серый. Нету пяти. Говорю, все внимательно. Пять нету и подходит. Орел на своем, смена. Юрченко. На Орла, Орел. Русин его приснул. Орел развертает Русина. Пробивает. Сарана на месте. Орел дальний. Влад, 10, Влад. Не схватил, не прижал. Швец. Швец. Подержите мяч. Ближе, Орел, ближе. Русин. Писарев хотів грати зараз технічно п'ятою. Не влучив по м'ячу. То он поставил. А вот тут на сера может быть. А на орлу ничего не было. Там вообще не было ничего. Писарев. Юрченко. Волошко. Орел. Дістає цей м'яч. Два гравці. Фол для Капелоу. 8 хвилин залишається до закінчення цього поєдинку. Рахунок 1-3 і все попереду, друзі, насправді. Для атаману є ще час, щоб подивіться, який м'яч забиває Орел. Скорочує рахунок до мінімального 2-3. На 33-й хвилині матчу Олександр Орел, подивіться, який м'яч заколочує, забиває. Ну, мені здається, що Сарана міг зараз зорієнтуватися. До мінімального рахунок скорочується у нас. 2-3. 2-3. Капелов попереду. Клименко. Ситий. Клименко. Ситий.
заходите себе сразу. Русин. Назад Олександр Русин дає писар, не зміг прийняти цю передачу, Герасимчука Олексія. 6 хвилин 30 секунд. Русин. Він тягне, Русин. Русин пробиває, влучає в Клименка, Русин. І Клименко у підкаті. Волошко, подивіться, він тут господар карного майданчику. Передача, яка точна, подивіться, від очеретяного Андрій Черкашин не зміг. Не зміг прийняти, не зміг зараз. Клименко, Писарєв, Писарєв тягне, і це жовта картка зараз є для Ситого, і фол. Русин. Залишає на Невгадовського. Невгадовський пробиває. І я вам скажу, дуже непогано пробиває Невгадовський, але не точно, на жаль. Денис Ковш грає на Клименка. Клименко. Невгадовський приймає. Писарєв. Невгадовський. Втрата. 2-3. 4,5 хвилини. Помиляється при передачі Клименко, це втрата. Ну, з м'ячем Олександр Русин на Черкашина. Русин тягне, Русин передача зараз на Лапчинського, Тарас Лапчинський міг і мусив зараз. І хвилина перерва, друзі, для Атаману. Ну і, друзі, п'ятого йдуть гравці колективу «Атаман». Заходи, блядь, п'ятого! Ситий. На Клименка. Юрченко. Немає зараз Максима Вікторовича Ріпи. На червоній карті Максим сидить. Допоміг би зараз точно у розіграші п'ятого. Знає, як він це робити. Це, я би сказав, Максима Фішка. Зараз був дотик когось футболістів у червоній формі. Ну, на всякий случай, да. Ну, Ден, все равно табло. Клименко дам.
придумать, не придумать! Ближе, Саша, ближе, не бой! Ты не бой! Русин, пусти ворота, Клименко, на підстраховці. Іди! Да! Орел! Не точно передача, пусти ворота, Невгадовський! Не влучає зараз. Юрченко. Черкашин його пресингує. Не надо високо. Да, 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 заходи, зажимай, блядь, ближе будем. Серебровку. Ситий на Юрченко. Юрченко не зміг прийняти цю передачу і, на жаль, для його команди це втрата, друзі. Клименко. Ще один момент, Орел, і Олександр Очеретяни вкотре рятує свій колектив від пропущеного м'яча. Браво, Олександр сьогодні видав дуже і дуже визначальну таку гру, круту для себе, чесно вам скажу. Приємно здивував сьогодні Олександр після великої паузи. Ситий на Юрченка, Юрченко. Юрченко на Ситого. Ситий, передача, читає Писарів, є Клименко. Ситий, Невгадовський і так. На фол нет. Так, какой фол? Да не, на какой вор? А какой вор на фоне, блядь? Так они все нарушения будут возле нашей штрафной, тоже вор. Так они хотят вар посмотреть, как вам надо. Вар, блядь. Так это вы должны просить, а не вы. Так вар смотрится точка красная или офсайд. Согласен, согласен. Рэп, Дэн. Давайте каждый штрафной будет смотреть. Слышишь, что я говорю? Я спросил, особенно офсайд. Дэн, соберись, да, он спросил, да. Я добавлю 5 секунд. Ближе чуть-чуть, далеко. Обычный фол. Он не играл мяч просто. Все, добавил, включай. Який же сейв зараз у Писарева, подивіться. Як же ж розіграли цю комбінацію атамани. Ден, фіксируй время. 51. Срібний. Пробиває Клименко. Кидання, Невгадовський на місці, Юрченко. Русин проти Юрченка і фолить зараз Юрченко. Два фоли зараз заробляє на собі Сергій Юрченко. Нравится, когда я... Да, да, да. Тёма, попадай, попадай. Швец. Срібний на Волошка. Волошко. Ситий на Клименка. Ситий на Клименка. 15 секунд залишається, друзі. 3-2, мінімальна перевага. Чи буде останній штурм? Та як розіграють його гравці колективу? Капело, Очеретяни, пусті ворота. Ден, засікай ти.
5 секунд, время актуальное. Да, просто секунда. Дэн, засекай. Возможно, я не запущу. Дэн, 3 секунды, Дэн. 3 секунды осталось. Дэн, 3 секунды. 3 осталось. 3 осталось. Ну, друзі, 3 секунди залишається у нас до. Який сейф! І це лунає свисток, очеретяни рятує. Перемога КПЛО. Друзі, мінімальна 2-3. Ну, атаман все-таки включився, але трішечки пізно. Макс, хто дав? Я думав, ти вже даєш. Та я давав, але він якось стрілив. Сука. Сіренький, ти? Хто інтерв'ю дає? Ромчик, Ром! Ромчик! Ні, такий тренер теж на ухаю. Макс, за що, за Макс? Он его послал. Блин, Сань, такой же момент и у меня, да? Да не, ну там разные. Там разные моменты. Как же красная? Кто дает? Ты? Да не, сейчас скажу. Кто? Тём, давай. Все, мне не достаточно. Друзі, Олександр Русін, капітан колективу КПЛО. Саш, вітаю вас з перемогою. Дякую. Все виходило добре, вигравали 3-0 і трішечки, знаєте, валідоли в кінці. Як вважаєш, що вийшло, що ні, чи виконали ви установку тренера на гру? Ну, для нас цей турнір і ця ліга – це більше про награвання, можна сказати, другого складу нашого резервного. Тому сьогодні дві четвірки були. В принципі, те, що тренер просить, ми не завжди виконуємо. Але результат, є перемога, 3 очки. Тому поки що нема чого негативного казати. Будемо в роздягальні слухати вже тренера. Саш, яка ціль на лігу в цілому? І кого вважаєш, можливо, фаворитом в срібному дивізіоні, особисто ти? Ну, так як ми виграли минулий бронзовий, перейшли в сілвер. Можна так сказати, тільки перемога кожен матч. Ну, такі цілі, як наш тренер казав, навіщо грати в футбол, це емоції, треба тільки на перемогу грати. Тому будемо намагатись перше місце займати. А щодо фаворитів, ну є багато команд. УПІАР є, гарним складом грає, ми з ними вже зустрічались в лізі. Є Сокіл, чемпіон також минулорічний ліги, тому в принципі, є там 2-3 команди і ми. Саш, і хто все-таки для тебе особисто сьогодні зіграв найкращу гру у цьому поєдинку? Ну, твій дубль, я зараз, можливо, натякаю, ти прямо скажу на Олександра Очеретяна після паузи, так, який ну, дійсно сьогодні показав досить високий клас. Да, Очеретяний у нас десь загубився в лісу, так як ми приїхали на нову локацію. Ми його тут знайшли під грибами десь, він знайшовся. І, в принципі, перший його матч за майже місяць, він і на тренуваннях не був, то травма, то в нього там кохання якесь, я не знаю. Ну, знайшли хлопця, заграв, тому... Повернули до тями. Трошки, це його просто стихія, ліс, гриби, там, десь листя якесь. Ну, це якщо шуткувати. Да, Саша сьогодні був найкращим, якби не він, можливо, ми пропустили. Він, до речі, не пропустив, пропустив інший воротар, тому якось так. Саш, дякую за ваш коментар, бажаю вам продовжити в тому ж дусі та головне без травм. Друзі, Олександр Русін, капітан колективу КПЛО-2.